Офіс туризму Вінниці запрошує дорослих і дітей на екскурсії містом. Уже цієї п'ятниці відбудеться фінальна інтерактивна прогулянка із циклу Зірковий шлях від двох попередніх дитячих квестів центральним парком імені Леонтовича вінничани та гості міста залишили позитивні відгуки. На 18 червня заплановані одразу дві прем'єри, що розкривають історію, легенди та повсякденне життя міста у різні історичні епохи. Вранці Гідеса Людмила Очеретна представниця. Ставить екскурсію Вінниця, подорож у часі серед ключових локацій місце, де колись стояв Вінницький замок, давній культово оборонний комплекс та вулиця, що формувалась природним шляхом, проте відіграла важливу роль в історії розбудови міста. А після обіду на всіх охочих чекає Оксана Роздорожнюк, і шляхетна Вінниця, матриця початок. Хто почав будувати кам'яне середмістя? що закодовано у старовинних мурах, та як вплинула? Річ посполита на сучасне життя в Вінниці про це ексклюзивно з уст гідеси. Вартість квитка 180 гривень для переселенців за пів ціни.